У Вінниці назвали топ-10 боржників, які винні сотні тисяч гривень за тепло. З року в рік деякі містяни накопичують на своїх рахунках рекордні суми несплати за послуги з централізованого опалення та гарячого водопостачання. Загалом населення не доплатило міськтеплоенерго майже 145 мільйонів гривень. Топ-10 боржників за послуги опалення та гарячого водопостачання. Антирекорд встановили мешканці квартири на Шимка-32. Мають 328 тисяч гривень боргу. 288 тисяч гривень винні за тепло вінничани із 34-го будинку по вулиці Шмітта. І майже на 10 тисяч менше боргують їхні сусіди із 36-го будинку. На Пирогова 59А не сплатили за спожиті послуги 267 тисяч гривень. П'ятірку боржників із сумою 249 тисяч гривень закривають мешканці висотки по вулиці Шимка-34. І ще понад 200 тисяч гривень мінусу на рахунках вінничан, які мешкають за адресами Баженова 28, Жуковського 10, проїзду Станіславського 2А, вулиці Київської 12. І закривають топ-10 вінницьких боржників за опалення і гарячу воду жителі квартири по вулиці Олега Антонова 54/1. Вінниця міськтеплоенерго завжди йде на зустріч навіть злісним неплатникам, пропонуючи можливість реконструювати борг. Якщо ж споживач не погоджується на пропозицію оплатити суму частинами, справу вирішують в судовому порядку.